Вітаю всіх поціновувачів справжньої американської сили. Сьогодні ми зануримося в історію автомобіля, який став елегантним фіналом цілої епохи. 1970 рік для Shelby Mustang був особливим. Це був час, коли груба сила 60-х почала поступатися місцем комфорту та витонченості, але при цьому не втратила свого хижого характеру. Важливо розуміти одну технічну деталь: насправді, моделей 1970 року як окремого виробничого циклу не існувало. Це були автомобілі, випущені у 69-му, які не встигли знайти своїх власників. За наказом Федеральне бюро розслідувань та під наглядом державних органів, ці машини отримали нові серійні номери та оновлений вигляд. Так народився міф про 70-й рік, останній рік класичного партнерства Керролла Шельбі та компанії Ford. Візуально GT 350 70-го року – це справжній шедевр аеродинаміки тих часів. Передня частина отримала унікальне оформлення, замість стандартної решітки Мустанга тут красується глибокий ніс із хромованим кантом. Капот заслуговує на окрему увагу, він мав три функціональні повітрозабірники, один центральний для нагнітання холодного повітря безпосередньо в карбюратор, і два бокових для відведення гарячого повітря з моторного відсіку. Це була не просто косметика, а інженерне рішення для стабільної роботи двигуна на високих швидкостях. На відміну від свого старшого брата GT500, модель 350 вважалася більш збалансованою та драйверською. Вона не намагалася просто розірвати асфальт задніми колесами, вона пропонувала керованість, яку рідко очікуєш від маселкара тих років. Чорні смуги вздовж кузова, інтегрований спойлер типу качиний хвіст та ліхтарі від Тауен Крізера створювали образ, який неможливо було сплутати ні з чим іншим у потоці. Переходимо до того, що ховається під цим масивним капотом із трьома повітрозабірниками. У моделі 1970 року Shelby GT 350 встановлювався легендарний двигун 351 Windsor V8. Це був переломний момент, адже раніше молодші Shelby використовували блоки об'ємом 289 або 302 кубічних дюйми. Перехід на 351-й Windsor дав машині той самий необхідний крутний момент, якого не вистачало для впевнених обгонів на трасі. За заводськими даними, цей агрегат видавав 290 кінських сил. Але ми з вами знаємо хитрість виробників маселкарів тих років, цифри часто занижували для страхових компаній. Реальний потенціал двигуна був значно вищим. Завдяки чотирикамерному карбюратору Хали та спеціальній системі впуску РЕМ-Е, яка примусово заганяла холодне повітря через центральний забірник на капоті, двигун буквально дихав на повні легені. Особливістю двигуна Windsor була його надійність та порівняно невелика вага. Це дозволяло GT 350 зберігати кращий розподіл маси між осями, ніж у важкого GT 500 з його величезним блоком 7 літрів. Як результат, машина не гуляла передніми колесами в поворотах, а слухняно йшла за кермом. Трансмісія тут також заслуговує на увагу. Клієнти могли обирати між 4-ступеневою механікою топ-лоадер або 3-ступеневим автоматом SelectSafe Cruise-O-Macy. Механічна коробка перетворювала поїздку на справжній атлетичний тренажер, адже щеплення було досить жорстким, а перемикання – чітким та коротким. Вихлопна система була унікальною для Shelby. Дві труби виходили по центру під заднім бампером через спеціальну алюмінієву насадку, створюючи той самий низький, оксамитовий звук, який неможливо сплутати з жодним іншим авто. Це був ідеальний баланс між вуличною бійкою та комфортним круїзом. Машина могла спокійно котитися містом, але варто було натиснути педаль у підлогу, і Windsor миттєво демонстрував свій характер, притискаючи водія у вінілове крісло. Тепер глянемо всередину цього дорожнього крейсера. У 70-му році Shelby GT 350 вже не був тим спартанським болідом для треку, яким він починав у 65-му. Це був повноцінний автомобіль класу Grand Touring. Салон вражав своєю деталізацією, високі ковшеподібні сидіння з вініловою обивкою Knitted Vinyl, вставки під дерево на передній панелі та дверних картах створювали атмосферу дорогої яхти.
Окремим символом Шельбі була масивна центральна консоль, на якій розташовувалися додаткові прилади, показчик тиску, оливи та амперметр. Але найголовніше – це інтегрована дуга безпеки, так званий ролл-бар, обтягнутий м'яким матеріалом. Вона не лише додавала жорсткості кузову, а й нагадувала водієві, що він керує машиною з гоночним характером. До цієї дуги кріпилися інерційні ремені безпеки, рідкість і справжній прорив для того часу. А тепер про головний секрет моделі 70-го року. Як я вже згадував, технічно це були машини 69-го року. Щоб візуально освіжити 789 одиниць, які залишилися на складах, Форд пішов на хитрість. На капот додали дві широкі чорні смуги, які проходили через центральний повітрозабірник. Крім того, на передній бампер встановили чорний спойлер, так званий фронт-чин спойлер, який додавав машині ще більш агресивного та притиснутого до землі вигляду. Цікаво, що навіть серійні номери були перебиті під наглядом агентів Федеральне бюро розслідувань. Старі номери закривали новими пластинами, щоб офіційно зареєструвати авто як модель наступного року. Це зробило версію 70-го року однією з найрідкісніших у всій лінійці Шельбі. Кожен такий екземпляр сьогодні – це знахідка для колекціонера, адже це були останні мустанги, до яких особисто доклав руку Кароль Шельбі перед своєю тривалою перервою у співпраці з Фордом. Ми підійшли до завершення історії Ford Shelby Mustang GT350. Це був не просто автомобіль, а фінальний акорд у співпраці двох гігантів – Форда та Карола Шельбі. Офіційно партнерство припинилося саме влітку 69-го, тому 70-й рік став свого роду лебединою піснею, зібраною з найкращих напрацювань минулих років. На дорозі цей мустанг поводився як справжній джентльмен із кулаками боксера. Завдяки посиленій підвісці Competition Handling Package він тримався траси значно краще за стандартні моделі тих часів. Передні дискові гальма з підсилювачем дозволяли впевнено осаджувати 1,5-тонну машину після швидкісних заїздів. Саме цей баланс між потужністю та контролем зробив GT350 улюбленцем тих, хто цінував не лише швидкість на прямій, а й задоволення від кожного повороту. Сьогодні Shelby GT350 – це справжній святий грааль для колекціонерів. Оскільки було реалізовано лише 789 одиниць, кожна вціліла машина коштує цілий статок. Вона нагадує нам про час, коли дизайн не знав компромісів, а кожен вигин кузова мав свою технічну функцію. Це був кінець золотої епохи маселкарів. Невдовзі паливна криза та нові екологічні норми назавжди змінили автомобільний світ, зробивши такі машини, як Шельбі, частиною легендарного минулого. Завершуючи нашу розповідь, варто сказати, Shelby GT350 залишився в історії як символ абсолютної свободи та інженерної відваги. Він не просто їхав, він заявляв про себе кожним обертом колінвала. Дякую, що пройшли цей шлях разом із нами. До зустрічі в наступних оглядах легенд, які назавжди змінили світ коліс та двигунів.